Понеділок, 11 година ранку. Це центральний залізничний вокзал Запоріжжя. Біля входу до залізничних кас вже збираються люди та стають у чергу. На вході до кас потенційним пасажирам вимірюють температуру безконтактним термометром. Також перевіряють наявність масок. Вже у приміщенні на підлозі є спеціальні розмітки для дотримання соціальної дистанції, а також антисептичні засоби. До приміщення центральної каси запускають по 8 осіб. Сьогодні тут працює 3 каси. Наталія вже придбала квиток. Іду до Києва. Перевіряли температуру. Все добре. Людей мало. Ви довго чекали, щоб своєї черги? Тому що ні. А скільки приблизно? Ну, хвилин 10. Зала очікування сьогодні порожня. Сидіти тут можна через одне крісло, адже деякі перев'язані стрічками. Є попит і на приміські сполучення. Сьогодні тут працює 2 каси для продажу квитків. За словами працівників залізниці, сьогодні о 5:20 ранку відправився перший електропотяг із Запоріжжя до Новоолексіївки. Також представники залізниці зазначили, що вартість квитків не подорожчала. У вагонах потяга розташовується 50% пасажирів. У приміських касах розмістили тимчасовий розклад руху електропотягів. Запоріжець Сергій придбати квиток до «Енергодару» сьогодні не зміг. Зайшов на вокзал після того, як прийшла всюди інформація по радіо, по телеканалах та у інтернеті, що «Укрзалізниця» починає відкривати рух потягів, дізнатися, які потяги, які напрямки в розкладі. Був здивований, що з автовокзалу було відкрито багато автобусних маршрутів, а от у місто Енергодар потяг не ходить. Значить, автобусом можна, а потяги не ходять. З Києва і до Києва потяги ходять в небезпечний регіон. А коли в Запорізькому регіоні обстановка нормальна, спокійна, тиша. На пероні згучномовця час від часу лунають рекомендації про дотримання карантинного режиму. За інформацією «Укрзалізниці», до вагонів приміського та далекого прямування пускатимуть лише пасажирів з індивідуальними засобами захисту. Проводитимуть температурний скринінг безконтактними термометрами. А також перед та після кожного рейсу у рухомому складі проводитимуть дезінфекцію. Анастасія Шевченко, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.